повернення окупованого Криму, припинення бойових дій на Донбасі та звільнення понад сотні політв'язнів, серед яких українські моряки. Такі кроки, на думку президента України Володимира Зеленського, дозволили повернути Росію до Великої Вісімки. У своєму Фейсбуку сьогодні вночі він нагадав, із березня 14-го, коли із G8 вилучили окупанта, країну-окупанта, нічого не змінилося. Нагадаю, президент США Дональд Трамп заявив про можливість повернути Путіна в переговори Великої Сімки. Водночас канцлер Німеччини Ангела Меркель і британський прем'єр Борис Джонсон висловилися проти проросійської ідеї Трампа.